безглуздість насильства та неможливість вирішити питання мирно породжують радикальні рефлекторні дії, подібні на дії тварини, що захищається. Це стосується всіх. Ми всі вже колись проявили непокору до Всевишнього, і саме тому опинилися тут у полоні обставин, що заковують наші найкращі порухи в кайдани буденної праці. Ці обставини крадуть повноту нашого щастя, прекрасне та потворне гартують нашу душу для інших світів. Але ж як складно вистояти перед спокусами. Ми сьогодні зняли президента, не треба овацій, не треба компліментів. Ми не приймаємо жодні вітання, це ще не крапка, це знак питання. Ми не горились і ми не боялись, ми під лому задних у очі сміялись. Бо як не крути і як не верти, риба не є з голови. Карма діє шаленою силою, особливо в моменти емоційного збудження та незадоволеності обставинами життя. Жога справедливості помножена на пристрасть дають вихід енергії у вигляді агресії до найменшого подразника. Саме своє життя людина міняє, направляючи усю свою енергію на інших. Парадокс, але це так. В кінці кінців людина помирає, її нема у цьому світі. Її душа неодмінно відповість перед Богом за свої діяння. Але часто результатом цих змін користуються інші. Не ми, не тут і не зараз. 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 Влада – найгірше, найскладніше випробовування для кожного, особливо коли не є інструментом у вмілих руках. А мрію індивіда, незважаючи на бридкість обставин, де треба проявляти себе з найгірших сторін, зраджуючи всіх і все, щоб живити свій егоїзм і безглуздо керувати іншими. Вже там, на вершечку влади, дехто розуміє, що він у пастці, і влада їсть його. А хтось перебуває у полоні ілюзії, утішаючись можливістю принижувати інших та гинути від страху, втратити цю можливість. Ми сьогодні зняли президента, не треба овацій, не треба компліментів. Ми не приймаємо жодні вітання, це ще не крапка, це знак питання. Ми не корились і ми не боялись, ми під лому зраднику в очі сміялись. Бо як не крути і як не верти, риба ліє з голови. Ми сьогодні зняли президента, не треба овацій, не треба компліментів. Ми не приймаємо жодні вітання, це ще не крапка, це знак питання. Ми не корились і ми не боялись, ми під лому зраднику в очі сміялись. Бо як не крути і як не верти, риба ліє з голови.